З настанням теплої погоди парк відвідує все більше і більше людей. Враховуючи те, що сьогодні в місті дуже багато гостей із числа внутрішньопереміщених осіб, то відвідування парку в ці важкі воєнні часи є, ну, мабуть, одним з небагатьох доступних видів дозвілля взагалі для людей. Всім давно відомо, що природа – це найкращий лікар. Тому люди, які приходять в парк, вони відчувають силу природи, вони лікують свою душу, вони можуть доторкнутися до цього чуда, до зелені. А працівники парку працюють над тим, щоб реалізувати це все. І щоб по максимуму зробити цей парк комфортним і перебування в парку комфортним для усіх наших відвідувачів. Наш парк має зональну територію. Ми маємо зону тихого відпочинку, заповідну зону. Це нижня частина парку, наша прекрасна долина озер. Там люди можуть дозволити собі прогулянки з дітьми, своїми домашніми улюбленцями. Можуть навіть організувати якийсь пікнік. Ну, на сьогоднішній день, надіюсь, скромний пікнік. Там дуже багатий рослинний, тваринний світ. Дуже прекрасні озера. В минулому році ми зробили санітарну чистку. Можна насолоджуватися прохолодою і гладдю цих озер. Це природозаповідний фонд. Дуже широко представлена флора і фауна. Можна поспостерігати за життям тваринного світу. Дуже багато птиць. Навіть є червонокнижні у нас екземпляри птиць і тварин, і рослин. Це ті, хто хочуть відпочити тихо на природі. Для людей, яким більш подобається активний відпочинок, ми пропонуємо сконцентрувати свою увагу на відвідуванні верхньої частини парку. Тут ми можемо відвідати дуже різні локації. У нас є ролердром, велодром, в минулому році новий прекрасний мотузковий парк. Також в минулому році був встановлений майданчик спортивний, новий, по програмі нашого президента. Є багато гойдалок, є дитячі майданчики з різними каруселями. І також ми налагодили співпрацю з приватними підприємцями для розширення надання асортименту культурних послуг і організували великий атракціонний комплекс. Він дуже різноманітний в цьому році. Ви можете там побачити каруселі, і літаючі машини, і веломашини, і батути, і горки. Тобто людям з дітьми різного віку, від самих маленьких і до дітей середнього віку, зайнятися в парку є чим. Люди, які люблять спортивний стиль життя, також, будь ласка. У нас дуже багато людей, які займаються спортом, бігом, пішими прогулянками, скандинавська ходьба. Є споруди спортивні, на яких вони можуть зайнятися своїми заняттями. Для реалізації усіх завдань, які стоять перед працівниками парку, це дуже велика кількість технічних робіт для того, щоб це все утримувати, для того, щоб зробити комфортним перебування в парку. Перед нами стоїть, ну, просто безліч завдань. Ну, в першу чергу, це цілодобове чергування, тому як все те, що ми робимо, ми хотіли би зберегти. Парк нарешті має режим роботи, ми можемо його зачинити на ніч. У нас повністю припинились вандалістські дії, тому в парку у нас абсолютно безпечно і абсолютно спокійно. Так само у нас почалися сезонні покоси. Нам потрібно доглянути дуже велику кількість квітників, дуже велику кількість дерев, кущів. Ну, різноманітних рослин. Це все потребує догляду, нашої уваги. А також щороку ми працюємо над тим, щоб парк ставав все більш і більш квітчиним. У нас є друзі, товариші, які допомагають нам, діляться з нами семенами різних рідкісних рослин. Є люди, які просто приносять, діляться. Всі ці рослини ми бережно розсаджуємо, розмножуємо. І тому на сьогоднішній день в парку ми вже можемо бачити
таку сезонну зміну цвітіння різних квітів, починаючи з самої ранньої весни і до пізньої осені, цвітіння одних квітів змінюється іншими. Виглядає це дуже естетично, дуже гарно. І от наші працівники, весь наш колектив дуже серйозно над цим працюють. Дуже нам допомагають наші колеги з відділу культури, з різних установ. Допомагають, приходять на суботники, допомагають нам доглядати за братськими могилами, за меморіальним комплексом, бо також на території парку це все розміщено. Дуже ми їм за це все вдячні. А також із числа працівників, із числа колективу нашого парку у нас є і їхніх сімей також є мобілізовані до лав Збройних сил України. Ми їх дуже чекаємо. Вони нам пишуть, ми з ними зв'язуємося. Вони дуже хочуть скоріше вже повернутися. Ми їх дуже чекаємо. Чекаємо вже на мир, на перемогу, на настання мирного життя.